Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про професійне вигорання, методи запобігання йому. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook openvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії – психологиня Центру психологічної підтримки «Разом з тобою» Наталія Олександрова. Вітаю вас. Вітаю. Пані Наталію, що ж таке професійне вигорання? Давайте почнемо із визначення, щоб розуміти, про що мова. Ну, що я можу сказати? Згідно з міжнародною класифікацією хвороб, вигорання – це синдром, що виникає внаслідок хронічного стресу на робочому місці. Тобто, найчастіше цей синдром проявляється в соціально орієнтованих комунікативних професіях – професіях системи людина-людина. Тобто, хто це? Це менеджери, це журналісти, це психологи, це медичні працівники, це педагогічні працівники, це поліціянти. Тобто, це всі професії, де спілкування є невід'ємною частиною діяльності. Там, де дійсно контакт постійний, людина з людиною. Так. А от які ознаки професійного вигорання, на що варто звертати увагу? Ви знаєте, якщо подивитися так, взагалі, то це втрата інтересу, це втрата енергії, це песимістичне відношення до роботи, до результатів роботи, до ходу роботи, до процесу робочого. Тобто людині це вже стає зовсім неінтересно, він не цікавиться, і це стає, знаєте, такою нудною, печальною рутиною для людини. І як результат всього цього – це зниження результатів професійної діяльності. Якщо більш детально підійти до визначення та поговорити про ознаки, то умовно, в принципі, їх можна поділити десь на три групи, на три категорії. Тобто це психофізіологічні, це соціально-психологічні і це поведінкові. Щодо по відношенню до психофізіологічних параметрів, що тут може бути? Це відчуття безсилля. Це відчуття, коли людина проснулася вранці і вона вже виснаджена. Прийшла ввечері, вона вже виснаджена. Тобто є постійне бажання поспати протягом цілого дня. Є відчуття того, що треба або заїсти, або запити, або заспати якусь проблему, і людина з цим не може нічого зробити. Тобто це вже, знаєте, іде настільки глибоко, що людина навіть перестає відслідковувати. Тому тут параметр може бути що? Або різка втрата, або різкий набор ваги. Тобто, також тут ми можемо розглядати, яку симптоматику. В людини зі сном все було в порядку, все було нормально, тут в неї різко погіршився сон. Тобто, різко пішли якісь там зміни, яких раніше у людини не було. Що тут може бути ще? Загальна астенізація організму. Тобто, це йде і на фізіологічному, в тому числі, рівні. Щодо соціально-психологічних, тут може проявлятися байдужість. Тут може проявлятися те, що ми кажемо, незацікавлений. Такі параметри у сфері професії людина-людина, вони будуть дуже підсвічувати те, що людина стає некомпетентною і погіршується результат виконуваної роботи. Тобто, якщо раніше людина спілкувалася, запитувала, інтересувалася, то зараз це може обмежуватися. Доброго дня, у вас все нормально, дякую. І пішла. Тобто, на контакт вже людина не йде не тому, що вона стала гіршою, не тому, що вона стала гіршим професіоналом, ні. Вона саме знаходиться от в тому синдромі вигорання. Тобто це вже такі дзвіночки, на які треба звернути увагу і у зв'язку з якими вже треба звертатися до фахівців, до спеціалістів. Що ще може бути? Ну таке, саме найгірше, що може бути от в цьому розрізі серед поведінкових таких особливостей, це те, що людина може починати зловживати алкоголем. Людина може починати зловживати наркотичними речовинами. Ну, людина починає набагато більше курити, ніж вона курить от в привичному, в привичному своєму ритмі. Зникає інтерес до будь-чого.
людина починає обмежувати своє спілкування. Тобто людина настільки втомлюється від спілкування, навіть мінімального на робочому місці, що вдома приходячи, вона вже перестає спілкуватися, обмежує спілкування з друзями. Якщо раніше там жіночка могла телефонувати своїй подрузі там 3-4 рази на тиждень, то зараз це так, у такому режимі напряжному, раз на місяць там або там раз на два тижні. І то це повинність для людини. Тобто вона розуміє, що їй треба подзвонити, і вона буде дзвонити. Тобто це вже не є бажання. Бо бажання єдине, десь отак, от, знаєте, там залегти там на дно, і щоб тебе ніхто не трогав. Так. Всі фази перерахували, так, оці ознаки. А от чи побільшало, за вашими спостереженнями, за останній час людей, які мають професійне вигорання? Так, значно побільшало. Побільшало тому, що збільшилось навантаження, по-перше. Дивіться, медичні працівники – це та категорія, з якою ми дуже тісно співпрацюємо, спілкуємось. В них дуже збільшилось навантаження робоче. Ну, досить сильно змінилися категорії, з якими вони працюють. Тобто іноді ті, скажімо так, хворі або ті захворювання, з якими вони могли не стикатися, наразі вони побільшали і вони стикаються з ними набагато частіше. В них трошечки менше, скажімо так, стає часу для відпочинку. Також не можна скидати з вагів те, що всі ми живі люди, всі ми чуємо сирени, всі ми живемо, коли вимикають світло, всі ми маємо підлаштовуватися під ті умови, які нам можуть бути не дуже зручними. Тому це також, скажімо так, лягає на вагу отого приближення до синдрому вигорання. Пані Наталю, які ж причини професійного вигорання, що до цього призводить, окрім навантаження? Ну, ви знаєте, якщо взяти класику, то це невідповідність особистості і вимогам, які до неї пред'являються. Якщо брати вже сьогодення і більш, скажімо так, поговорити детальніше по цьому предмету, то тут, по-перше, скажімо так, той клімат, який є в колективі. Це ота зацікавленість, яка є у керівника до спеціалістів і між спеціалістами. Це отой рівень підтримки. Це, скажімо так, те, наскільки людина розуміє, що їй потрібна допомога, і наскільки людина може попросити про цю допомогу. Бо не завжди, навіть розуміючи, людина просить про допомогу. Факти, ну, причини можуть бути дуже різними. Тобто, або це людина десь соромиться попросити про допомогу, або людина, ну, вважає, що, ну, якщо я буду просити про допомогу, ну, це не зовсім буде нормально, я ж сильна, я ж доросла, чому я маю попросити про допомогу? Але це ілюзія, і якщо ти відчуваєш, що в тебе є певні труднощі, з якими ти не можеш впоратися самостійно, то, знову ж таки, звертайтесь до спеціалістів, не затягуйте, тому що вигорання, воно стосується не тільки професійної діяльності, воно потім переходить абсолютно на всі сфери нашого життя і погіршує його рівень по ітогу. Що робити, щоб цього не сталося? Як уникнути професійного вигорання? Ну, по-перше, треба підвищувати рівень своєї емоційної компетентності. Тобто треба себе розуміти, треба розуміти оточуючих людей, треба розуміти, де є ота грань, де є ото досить, яке характерне саме для вас. Якщо я не можу сьогодні виконати певні завдання, якщо я не можу сьогодні виконати певні доручення, треба вміти проговорити, пояснити і, якщо це можливо, перенести. Якщо неможливо, то з'ясувати, що ти для себе можеш трошечки прибрати для того, щоб виконати саме це завдання. Тому що, коли ми на себе дуже багато натягуємо, нам потім дуже важко, ми ж начебто взяли вже на себе певні обов'язки, дуже важко потім сказати, що, ну, вибачте, я вже не можу. Тобто людина починає вже в мінус своїм фізичним ресурсам тягнути далі. І приходять приходячи до професійного вигорання і до виснаження нервової, емоційної, фізичної системи організму. От які існують способи подолання, якщо вже сталося професійне вигорання, то що робити, які шляхи є?
емоційно компетентна людина розуміє, що щось відбувається не так, десь щось пішло не в тому руслі. Що вона робить? Вона аналізує, в чому причина. Вона намагається з'ясувати, які фактори дійсно призвели до того, що вона не може спокійно для себе якісно існувати на сьогоднішній день. Коли вона це проаналізувала, вона звертається, можна звернутися за допомогою до психологів, психотерапевтів для того, щоб підтвердити за допомогою певних тестів, чи це так, чи може людина все ж таки десь суб'єктивно відноситься до якихось параметрів своїх, десь може трошечки неправильно їх оцінює. Потім, коли вже це з'ясовано, коли вже пройшли тести, обговорили результати, там вже потім починається робота над тим, щоб прибрати оті фактори, мінімізувати оті фактори, які дійсно людину підводять до того, що вона починає вигорати і вона починає відчувати, що якість її життя дійсно гірше. Далі, ну такі, ви знаєте, дуже прості поради, але ми всі їх знаємо. Але дуже, користуємось. Да, але дуже-дуже рідко користуємося, або користуємося епізодично, тобто дуже у малої кількості людей це є, як, от знаєте, як в порядку, це постійно, скажімо так, якась система іде. Тобто, дивіться, режим, сон. Якщо ми дуже мало спимо, якщо ми спимо хаотично, якщо сон уривчастий, то, скажімо так, це буде відображатися на нашому психофізіологічному стані. Нормальний режим харчування. Якщо ми десь якось там перехватами якимись, це також буде відображатися на нашому загальному стані нашого організму. Далі, у будь-якій діяльності професійній мають бути перерви. Треба не нехтувати цими перервами, треба або вийти десь погуляти по вулиці, якщо є бажання, або просто десь посидіти. Бажано не брати гаджети от в цей час до рук і не починати там новосну ленту. Бо там теж люди, перегоріли. Так. І іде так. Те, що називається в нас емоційним зараженням. Да? Тобто треба відповідно до себе ставитись. Зараз літо, зараз дуже гарна погода. Не витрачайте час даремно. Якщо є можливість поїхати хоч на годинку, на дві, там, на півтори години, десь на природу, десь до якоїсь річки або водойому, не втрачайте, їжджайте, відпочивайте, отримайте оті ресурси. Треба дуже добре, ну, бажано дуже добре розумітися на тому, що є для вас ресурсом. Тобто, якщо для вас є ресурсом посидіти з чашечкою кави, посидьте з чашечкою кави, отримайте оцей ресурс. Якщо ресурс піти десь прогулятися, прогуляйтеся. Якщо ресурс десь з друзями, з близькими, зробіть це. Бо тобто присадибні ділянки, так? Присадибна ділянка – то взагалі святе. Так, тобто так. Земля, ходіть босоніж. Зараз для цього є всі можливості. Ходіть якомога більше, якщо є діляночки присадибні, якщо є десь можливість виїхати на природу, ходіть по можливості босоніж. Це також дає певні психофізіологічні, такі, знаєте, імпульси для того, щоб організм перебував для себе в екологічному гарному стані. Ось такі, дякую, поради. От чому саме перегорають люди на роботі? Чому не звертають на це увагу? І скільки це перегорання взагалі може тривати протягом якого часу? Ви знаєте, перегорання може тривати досить довго і досить, там, скажімо, в обмежений час. Це все залежить від особистісних рис людини. Якщо людина сама по собі вже є тривожною, то на першому робочому місці або не на першому робочому місці людина починає оцю свою тривожність ще підсилювати оціма факторами. Тобто тут треба, в принципі, розумітися на цьому, звертатися, опять же таки, до спеціалістів і намагатися знаходити для себе ті варіанти поведінки, які вас будуть від цього, скажімо так, відводити якомога далі. Тобто професійне вигорання – це буде тема не про вас. Також, скажімо так, якщо людина мала негативний досвід вже вирішення якихось проблемних питань, проблемних подій в минулому, то це також не дуже гарно впливає на те, як вона буде вирішувати ці питання наразі. Тобто можуть бути певні ситуації, коли людина, ага, в мене вже був негативний досвід, все, я, скажімо так, це питання не зможу вирішити. Далі, як ви поглядаєте на зовнішній світ? Якщо це песимістичний погляд, ну, скажімо так, шансів набагато більше. Якщо це погляд оптимістичний,
шансів, скажімо так, того, що ви завалитесь у професійне вигорання, менше. Філософське відношення. Не треба намагатися змінити те, що лежить поза вашою зоною. Пропишіть те в своєму житті, на що ви впливаєте. І пропишіть те, на що ви не впливаєте. Пропишіть те, на що ви хотіли б впливати, але за якихось обставин не виходить на сьогодні. Зробіть такий аналіз. Тобто перенесіть оці всі почуття в зону розуму. Подивіться, прочитайте, просчитайте, пропишіть. В принципі, оці всі техніки, вони дуже легкі, але вони дуже допомагають. Вони допомагають не завалитися і не повернутися, знаєте, як кажуть, на ті самі граблі, на які ми вже наступили, от дозволяють не повертатися туди. Пані Наталю, чи можна впоратись самому з професійним вигоранням, чи обов'язково звертатись до фахівців, і або, можливо, у різних випадках це? Ви знаєте, коли ви вже в професійному вигоранні, коли ви вже, скажімо так, отримали цей синдром, ні, краще звернутися до фахівця, тому що тут у людини бурлять емоції, тут людина вже, скажімо так, не зовсім здатна врегулювати себе самостійно. Якщо річ іде про те, як не потрапити, то да. Да, тут однозначно людина може сама впливати на свій стан психоемоційного здоров'я, на свій стан ментального здоров'я, на те, як вона почувається і на те, як вона реагує на ті ситуації, які трапляються в її житті. Тобто, знаєте як, доброзичливе ставлення до себе – це є запорука того, що ви не будете професійно вигорати. Якщо цим не займатися, не приділяти цьому увагу, до чого це може призвести? До фізіологічних захворювань. Це вже призводить, це хвороба. Тобто людина, вона, по-перше, вона буде дуже сильно відходити від суспільства. Навіть тоді, якщо ця людина була дуже така активна, людина дуже любила спілкуватися, але в цьому випадку людина стає самотньою і, в принципі, людина може дійти навіть до депресивних станів. Це більш небезпечно вже, якщо так, не займатися. Так, дійсно. Так. Тобто на це неможливо не звертати увагу. Це саме та сходинка, на яку треба подивитися, стати, спокійно видихнути і звернутися до спеціалістів, якщо ти не розумієш, що робити далі. Наталю, чи є якісь тести, можливо, методики, щоб людина сама могла визначити, що так, у мене професійне вигорання і мені треба йти до фахівця? Є, в принципі, такі методики, вони не дуже багато займають там часу, там десь 10 є питань, десь є там трошечки більше, але дивіться, я все ж таки рекомендувала б звернутися до фахівця. Зараз є можливості телефонного консультування, тобто, якщо ви дуже зайнята людина, або якщо ви там соромитеся, або є якісь ще інші причини, з яких ви не маєте бажання звертатися очно до фахівця, зателефонуйте, зараз дуже багато гарячих ліній. Зараз є спеціалісти, які консультують онлайн. Просто проконсультуйтеся для того, щоб вам, знаєте як, правильно трактували ті результати, які ви отримаєте. Тому що кардіограма, скажімо так, не кожна людина може її трактувати правильно, звісно. Там дійсно. Побачите, скажете, ого, в мене які там не дуже гарні, там сходинки, там гори, там і ще щось. А фахівець скаже, та ні, все нормально. Все. Ми знаємо, що центр, в якому ви працюєте, психологічної підтримки разом з тобою, надає таку допомогу безкоштовно, тому можете озвучити, куди можна і як звертатись. Так, ви можете звертатися за телефоном 063 66 113 20. Ось так. Головна порада не затягувати так. З цим станом і звертати дійсно увагу, звертатись до фахівців, щоб допомогли розібратися. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про професійне вигорання, методи запобігання йому. У гостях нашої студії була психологиня Центру психологічної підтримки разом з тобою Наталія Олександрова. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.